записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна за світлом». Я Меджик Богдан, учень 2 класу 6-ї дитячої школи мистецтва. Мені дуже подобається співати та грати на фортепіано. Любов до музики привела мене в музичну школу. Я навчався в класі гри на віолончелі, але співати мені подобається більше. Зараз я навчаюся в 2 класі вокального відділення. В майбутньому я хочу пов'язати своє життя з вокальним мистецтвом. Крім музики, я захоплююся грою в шахи. Я заспіваю пісні до Пісневих, музика Платона Майбороди, вірші Сома. Thank you.